На календарі четвер, 21 травня. Головні новини цього дня вже готові до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні говоримо про таке. Гучна стрілянина, розслідування триває, послаблення карантину, робота дитсадків. На завершальному етапі будівництва амбулаторії дочекалися допомога безпритульним тваринам. Свято краси, день вишиванки. На Донбасі знову було гаряче. Бойовики застосували гранатомети. Окупанти, зокрема, здійснили 11 обстрілів у районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід». Ще 7 ворожих обстрілів зафіксовані в районі відповідальності групування «Північ». В штабі операції об'єднаних сил повідомили, що впродовж доби двоє бійців отримали поранення. Втім, у поліції ще вночі розповіли про загибель Сергія Губанова, командира батальйону «Луганськ-1». Батальйон веде патрулювання вздовж лінії розмежування, а сам командир загинув під час виконання завдання командування операції об'єднаних сил. Разом з ним ще троє бійців отримали осколкові поранення. На вулицях окупованого Донецька 20 травня місцеві жителі помітили скупчення військової техніки. Водночас всі військові частини в місті загородили. Бойовики заявляють про мобілізацію своїх бойових частин. Як відомо, напередодні ватажок окупантів «Пасічник» пригрозив Україні відсунути лінію розмежування на Донбасі, мовляв. На такі дії його підштовхнули обстріли з боку ЗСУ. Президент Володимир Зеленський заявив, що українські військові на Донбасі стріляють лише у відповідь, але першими вогонь не відкривають. Він попередив, що Україна відповідатиме на обстріли бойовиків. Впродовж минулої доби в Україні виявили 476 нових випадків зараження коронавірусною інфекцією. Отже, станом на 9.00 21 травня зареєстровано 19 706 хворих на COVID-19. Лідируючі позиції утримують Чернівецька область та місто Київ. Там кількість хворих поступово наближається до 3000. В нашій області протягом минулої доби зафіксовано 42 нові випадки зараження. Загалом на Закарпатті COVID-19 підтверджено 964 особам. В Мукачівському психоневрологічному інтернаті виявили ще 28 випадків коронавірусу. Нагадаємо, напередодні COVID-19 вже підтвердили 26 вихованцям установи. Загалом ПЛР-діагностику провели 120 особам, які перебували в закладі. В Ужгороді в головному управлінні поліції пройшов брифінг, присвячений стрілянині, що сталася в Мукачеві 7 лютого 2020 року, в результаті якої були поранені двоє мукачівців. Головний правоохоронець краю Олександр Шляховський і начальник управління стратегічних розслідувань Департаменту захисту економіки Андрій Іванків розповіли журналістам про хід розслідування. Ірина Ковальчук знає більше. 30 пострілів серед білого дня біля дитячого садочка, двоє поранених чоловіків – такі наслідки мукачівської стрілянини. 7 лютого 2020 року на вулиці Сеченова. Про деталі розслідування розповів головний поліціянт Закарпаття Олександр Шляховський на брифінгу. Ми з'ясували, що потерпілим є відомий у Закарпатті чоловік, 41-річний, на автомобілі «Мерседес Гелендваген». Товариші рухались на автомобілі «Фольксваген Каді». В цей час невідомий вийшов з автоматичною зброєю. Застосувавши її, найбільше відпрацьовували мотив перерозподіл у сфері впливу на територію Закарпатської області. Злочинці ретельно готувалися до вбивства, спостерігали за потерпілим, розробили план, системність, вивчили маршрут його руху, придбали зброю тощо, каже очільник поліції краю. Докази зібрано і двом фігурантам справи оголошено підозру. За статтею 115 Кримінального кодексу і на даний час вам відомо обирається одному з учасників, які скоїли даний злочин, запобіжний захід в суді. Інша особа, яка причетна до даного злочину, перебуває уже в слідчому ізоляторі за скоєння іншого особливо тяжкого злочину. Стрілянини на Закарпатті не буде. Ми, як центральний орган виконавчої влади, поліція, готові забезпечити і будемо намагатися усіма способами законними діяти, щоб люди відчували себе в безпеці. Злочин резонансний, злочин, не місце в Закарпатті таким злочином. І хочу зазначити, що ми, поліція, будемо жорстко реагувати на такі прояви. Голова Закарпатської ОДА Олексій Петров подякував правоохоронцям за пророблену роботу і наголосив, що боротьба зі злочинністю – вкрай одне з пріоритетних завдань. Злагоджено, цілеспрямовано, системно працюють в напрямку недопущення, розслідування та документування
злочинів або таких фактів високого ступеня соціальної небезпеки. Щотижня проводжу нараду з представниками відомств, представниками поліції, правоохоронної системи. Вибудовуємо єдину правильну політику щодо недопущення таких фактів, недопущення взагалі підвищення криміногенної обстановки в регіоні. Міністерством освіти визначений новий графік проведення зовнішнього незалежного оцінювання, підписаний виконуючою обов'язки міністра освіти і науки України Любомирою Мандзі. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 25 червня екзаменом з математики і завершиться 17 липня хімією. Інформацію про результати основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання з усіх навчальних предметів буде розміщено на інформаційних сторінках учасників тестування до 29 липня 2020 року. Цьогоріч для участі в додатковій сесії ЗНО зможуть зареєструватися під час додаткового періоду реєстрації 25 травня – 9 червня. Всі, хто не зміг зареєструватися протягом лютого – березня. Про поступове відновлення роботи пасажирського транспорту розповів міністр інфраструктури Владислав Криклій. З 22 травня по всій Україні відновлять регулярні та нерегулярні пасажирські перевезення автомобільним транспортом в міському, приміському, внутрішньообласному та міжнародному сполученні. З 1 червня відновлюються залізничні пасажирські перевезення в міському, регіональному, дальньому, внутрішньому та міжобласному сполученні. Також з 1 червня відновлюють міжобласні пасажирські перевезення автомобільним транспортом. Ужгородські дітлахи сумують за дошкільними закладами, які вже третій місяць не відвідують у зв'язку з карантином. Батьки змушені проявляти неабияку винахідливість, аби знайти, з ким залишити своє чадо. Складають графік, залучають бабусь, наймають нянь тощо, аби піти на роботу чи у справах. Коли ж запрацюють садочки та з якими вимогами, знають наші журналісти. Пусті садочки, замок на дверях, подвір'я заросло травою. Садочки закриті вже третій місяць у зв'язку з карантином. А от на дитячих майданчиках міста людно і гамірно, адже малечі потрібне свіже повітря та порція розваг. Проте діти мріють повернутися в улюблені групи. Хочу садочок. Лаємось, малюємо, гліпимо. Так, скучилась за вихователькою. Граю, спив, їв. І ще пиа. І що? Кучаю. Хочеш садочок? Да. Батьки викручуються як можуть. Гуляють по черзі, залучають бабусь, дідусів чи когось із рідні, або ж наймають няню. Усі в очікуванні відкриття садочків. Ні, ну є якась проблема, але... Ну, це не ми рішаємо. З бабушками, зі всіми по чуть-чуть. Так, дуже хочемо. Діткам насправді дуже не вистачає спілкування, особливо в їхньому середовищі, тому так. Я за. Я дуже хочу. Чому? Тому що не справляюся, вже їй треба спілкування з дітками. Однозначно за. Скоріше, діти мають розвиватися в колективі дитячому і дорослим трошки відпочити від дітей. І до роботи пора вже всім. Ми можемо лишатися вдома, бо ми самі вчителя працюємо на карантині вдома. І можемо з дитиною проводити час. Навіть це позитивний момент для нас, що ми більше часу проводимо з дитиною. Гуляємо багато на свіжому повітрі. Але ж все рівно дитина має бути в садочку, я рахую. Без м'яких іграшок, килимів з ворсом, вимірювання температури вихованцям і працівникам садочків, наявність антисептиків, режим гігієни, дезінфекція і провітрювання приміщень тощо. Міністерство охорони здоров'я збирає пропозиції щодо роботи ДНЗ під час карантину. Відповідне розпорядження головного санітарного лікаря оприлюднене 18 травня 2020 року. Якщо дитина маленька, то, напевно, важко буде без іграшок, але якщо вже більш такий старший вік, то це добре, що вони будуть більше на свіжому повітрі. І я не думаю, що це дуже важливо без іграшок м'яких. І якщо не буде килимів з ворсом, я думаю, що це нормально. Це не проблема. Готові, але в розумних межах. Ну, тому що діти без іграшок, тоді яка суть дітей в садочок відправляти. В масках, я думаю, теж для такої дитини це не варіант, тому що, самі розумієте, дорослій людині важко в приміщенні побути в супермаркеті хвилин 20-30, а дитина це не варіант, на мою думку. Ну, заходи, звісно, що треба. Я не проти заходів, але насчет масочки кажу, що вона на неї не одіти масочку. Ну, а на решту заходів, звісно.
ручки мити, там, антисептики, звісно. Коли ж запрацюють садочки і в якому режимі, офіційно в управлінні освіти Ужгородської міської ради не коментують, бо вказівок та розпоряджень поки немає. Президент України Володимир Зеленський на прес-конференції 20 травня заявив, що відкриються дитячі садочки із 25 травня. Раніше заступник міністра охорони здоров'я і головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко зазначив, що поновлення роботи дитсадків в країні можливе, якщо число випадків коронавірусу буде йти до зниження. Варто сподіватися на позитивну статистику і відновлення роботи закладів дошкільної освіти. В Мукачеві прийшла сесія міської ради. Серед рішень – збільшення обсягу фінансування програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачевської міської ОТГ на 2020 рік. Загалом на програму передбачено близько 10 мільйонів гривень. Як стало відомо, невдовзі має запрацювати Палац культури та мистецтв. На сесії в новій редакції затвердили статут комунального закладу Палац культури і мистецтв і змінили адресу закладу на вулиці Яноша Недицеї, 33, Штефана Августина, 19. Також рішенням сесії у Мукачівській ОТГ з 23.00 до 7.00 заборонили продаж пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв та столових вин. Рішення ухвалили з метою попередження правопорушень, пов'язаних із зловживанням алкоголю, зниження рівня злочинності та збереження здоров'я громадян. Цими днями, 22 травня, Мукачево відзначає День міста. Зазвичай святкування тривало тиждень, проте цьогоріч пандемія COVID-19 внесла свої корективи. І в цьому році свято пройде без урочистостей та концертів, щоб уникнути скупчення людей та мінімізувати ризики зараження. У 2020 році Мукачеву виповнюється 1124 роки. Вже незабаром в Іршаві з'явиться нова амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Будівництво закладу зараз на завершальному етапі, а розпочалося зведення ще торік. Виконуються роботи в рамках програми «Велике будівництво». Як виглядає сучасний медзаклад, бачила Світлана Комлєва. Ця одноповерхова будівля – майбутня амбулаторія загальної практики сімейної медицини Іршавської ОТГ. Левова частка робіт тут вже зроблена. Зведені стіни та дах, встановлені вікна та двері. Тож, наскільки якісно працює будівельна фірма, можна вже оцінити. Проводка зроблена вже по сучасних технологіях, поза яку вона вже все вмонтовано у захисній трубі, що не можливлює коротке замикання. Також двері всі вже не пластикові, а з профілю, з алюмінієвого профілю. Вся деревина повністю оброблена захисною емульсією. Забезпечення надійного протипожежного захисту – сучасне енергозберігаюче опалення. Підрядник робить усе за новітніми технологіями та використовує лише найкращі матеріали. Через карантинні обмеження майже на місяць роботи призупинили, втім зараз їх знову продовжили. Бачимо, проводиться оздоблення фасаду мінеральною ватою товщиною 10 см, після чого буде наведена декоративна штукатурка, так звана в народі короїд. Всередині також вже на фінішній прямій роботи проведено електрику, опалення, каналізаційні мережі. Інженери мережі всі завершені. Розпочалося зведення будівлі ще торік. Ну, а виконуються роботи в рамках програми «Велике будівництво». Цей об'єкт фінансується з Міністерства охорони здоров'я і співфінансування з Іршавською міською радою. Тобто наша частка в цьому об'єкті становить 10%. Будівництво здійснюється однією з кращих підрядних організацій. Воно як буде для тієї фірми, є для них таке амбітне бажання зробити його зразковим. Місце розташування нового медзакладу, який буде обслуговувати жителів Іршавської ОТГ, досить зручне. Центр міста, поруч районна амбулаторія. Загальна площа нової медустанови 500 квадратних метрів. Загальна вартість була кошторисно 11 мільйонів, поза як була система ProZorro, і на що ми могли зекономити близько більше, ніж 1 мільйон гривень. Там були торги, була участь трьох учасників, і відповідно вони між собою вже змагалися, хто дешевше. І що нам дало змогу зекономити більше, ніж 1 мільйон гривень. В нашому районі таких будуються в місті Іршава, село Луково, село Заріччя, село Арданово і село Сільце. Це все йде фінансування з Києва, і місцеві бюджети, відповідно, приймають долеву участь 10%. Планується, що в рамках програми «Велике будівництво» по всій Україні у 2020 році буде побудовано не менше, ніж 200 амбулаторій та приймальних відділень невідкладної медичної допомоги.
Допомога безпритульним тваринам в Ужгороді з міського бюджету виділили понад 1,5 мільйона гривень для будівництва нових вольєрів на території притулку для тимчасового тримання тварин «Барбос». За ці гроші зведуть ще й будівлю для приготування їжі чотирилапам. Будівництво тут вже триває. Міська влада Ужгорода допомагає притулку для бездомних тварин «Барбос». З бюджету міста виділили понад 1,5 мільйона гривень, щоб покращити тут умови для покинутих чотирилапих. Мер Ужгорода Богдан Андрієв каже, за ці гроші вже зводять нові вольєри для собак, а також будівлю для приготування їжі. Ми нещодавно виділили ще 1,5 мільйона гривень для добудови ще одного вольєра, який вже десь на протязі кількох місяців буде збудований, де буде додаткова можливість отримати ще понад 50 наших домашніх чотириногих друзів. В Ужгороді тимчасова домівка для тварин діє вже 10-й рік. Нині тут живе майже 100 собак та півсотні котів. Ними піклуються четверо волонтерів. Ветеринар стерилізує покинутих чотирилапих та лікує. Бо потрапляють вони сюди у різному стані. Є тваринки з особливими потребами. Вони беззахисні, вони добрі, вони щирі, вони просто неймовірні. Ці оченятка, вони коли на тебе дивляться, а коли вони на тебе дивляться з любов'ю, вдячністю за все, що ти робиш, і віддачею, просто хочеться горе для них звернути. Волонтери кажуть, кількість безпритульних тварин постійно зростає. Їм усім потрібна не лише увага, їх потрібно нагодувати і доглянути. Без допомоги небайдужих не обійтись. Люди щодня приносять до притулку харчі, будівельні матеріали, старі речі, а ще допомагають облаштовувати територію. Якщо зрівняти притулок 5 років тому і зрівняти зараз, це, звісно, зовсім два різних місця. Намагаємося завжди якось створювати кращі умови, кудись рости. Допомога, насправді, я б сказала, абсолютна, тому що без небайдужих і без підтримки ми би не були. Звертаюся до небайдужих громадян нашого міста, якщо є можливість чи продуктами харчування, чи собачим кормом, чи якимись іншими можливостями допомогти для того, щоб підтримати такий важливий проект, який зараз у нас працює. За час роботи притулку майже 600 покинутих тварин знайшли господарів. Їх прилаштували у сім'ї. Волонтери вважають, це найкращий результат їхньої роботи. Щороку в 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки. Заснували свято у 2006 році студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Сьогодні ж до нього долучаються українці у всьому світі. Часто у День вишиванки люди влаштовують марші в різних містах України та за кордоном, а також одягають вишиті сорочки на роботу, навчання та просто так. Цього року у зв'язку з карантинними обмеженнями обійшлося без маршів, проте в соцмережах українці влаштували справжній флешмоб на найкращу вишиванку. Долучилися і ми. І у продовження теми білі та чорні, різноманітного крою фасону, з різних тканин та ниток, орнаментованим наповненням. Сьогодні асортимент вишиванок дуже широкий. Про те, якою була вишивана сорочка у своєму первозданному вигляді, як змінювалася з роками, про орнаменти, що притаманні Карпатському регіону та їхні тлумачення, дізнавалась Ярина Марків. Спокон віків ключовим елементом національного одягу українців була вишиванка. Вважалося, що сорочка, вишита кольоровими нитками та прикрашена візерунками, слугує родинним оберегом та приносить успіх. З плином часу та під впливом різних культур цей елемент гардеробу видозмінювався та удосконалювався. Та до сьогодні залишається беззаперечним символом патріотизму, відданості та любові до батьківщини. Сорочка, як складова національного вбрання, є майже в кожного народу, бо більше вишивані деталі мають місце бути. Та лише в Україні вишиванка є справжнім символом духовності та дзеркалом народної душі. Але як вишиванка, як такий, який це бренд, як така спізнавана характеристика, вона саме до нашого костюму українського притаманна. Завдяки, я думаю, тому, що це було не тільки прикрашання, декоративне прикрашення, а ще й воно несло в собі певний такий обереговий, захисний сенс. І кожна українська господиня, бабуся, мати чи дружина закладала у сорочку прихований зміст. Не тільки на етапі вишивання, а ще в процесі ткацтва. Тобто вишиванку від самого початку і до кінця створювала здебільшого одна і та ж майстриня. Те волокно далі на таких пристроях воно вичісувалося, розрівнювалося. Далі на прялці обов'язково так уже вичищене, вирівняне пряжа, вона прялася в ниточку. І вже далі ті ниточки на ткацькому верстаті, та ж майстриня, вона ткала полотна.
Щодо первозданного вигляду вишиванки, то це була подовжена конопляна чи ляна сорочка вільного крою з довгим рукавом, розшита орнаментом з шовкових чи вовняних ниток. Як вже говорилося, кожен вишитий елемент щось символізував. Українська майстриня наділяла його особливим сенсом, виходячи з традиції культури рідного краю. На Закарпатті вишиванки часто оздоблювали ромбом – символом родючості. Дубові листочки вишивалися чоловікам, бо вони означали символ чоловічої сили, впевненості. Mm-hmm. От. В той же вже мак вважалося дівочою квіткою. Воно як захист від зла мав бути, ніби як оберегом, хто її носить, але от якраз дівочої вроди. Mm-hmm. От калина вже родючості. Навіть в хрестику означає, що прямий хрестик – це символ чоловічого начала, коси – жіночого. А разом це йде ніби поєднання жіночого та чоловічого начала, коли кожен елемент вишивки хрестиком вже в собі несе певний оберіг. Цікавим є те, що оберегові візерунки вишивали на місцях найближчого прилягання одягу до тіла – грудях, комірі, манжетах, наділяючи орнамент ще більшою захисною силою. Щодо типів вишивок, то їх є 4. Якщо говорити про відмінності вишиванок та вишивок на них, то поділяють на 4 категорії – це лемківська, бойківська, гуцульська та угорська, мадярська. Всі вони відрізняються між собою навіть в одному Закарпатті. Тому такого поняття, як закарпатська вишивка, насправді не дуже існує. Так, якщо це бойківська, вона найбільш стримана, геометричним орнаментом характеризується. Гуцульська, вона найбарвіша, найяскравіша, життєрадісна. Лемківська, вона вже така більш витончена, з такими квітковими малюнками. А угорська, мадярська, вона вся рослинним орнаментом. Ну і якщо говорити про техніки, так само угорський набагато більше гладівий. Оскільки Закарпаття край багатонаціональний, вишиванка під впливом різних культур збагачувалася новими кольорами і орнаментами. Та не лише з країн сусідів, а й навіть з далекої Америки. Закарпатська, отак об'єднаємо назву таку вишивку, вона теж характерна тим, що має багато різнобарвних кольорів, не характерних для інших регіонів, що пов'язано з такою специфікою, що вже і 100 років назад мешканці виїжджали в інші краї і дуже багато ниток присилалося навіть з Америки для вишивання. Тому потім знаходять ті рожеві певні, тобто фіолетові, тобто ті, які не характерні, і тут їх не було. Сьогодні ж в українських крамницях представлений широкий асортимент вишиванок. Та чи є вони зараз і справді тими національними народними сорочками-оберегами? На це питання пані Світлана відповідає так. Подейкують, що українські парубки стали більш жіночними тоді, коли на чоловічих вишиванках почали з'являтись маки – символ дівочої вроди і краси. Однак в будь-якому разі саме вам вирішувати, яку вишиванку носити і якого символізму їй надавати. А вибір, знову ж таки, у магазинах чималий, зокрема в Мукачеві. Тут точно щось прийдеться до душі. А якщо ні, то закарпатські майстрині розшиють вам сорочку під замовлення. І ручні є, у нас шифонові дуже красиві, дівочкові плаття є, чоловічі сорочки. Наші майстрині, які у Сваляві вишивають, у Мукачеві і у Перечині. Сьогодні ж вишиванка річ престижна, не з дешевих. Все залежить від матеріалів виробу та ручного чи машинного орнаменту. Ну, у нас ціни практично невеликі. У нас сама дорога сорочка, то у нас 1150, і то вже така, що на ній ручної роботи багато. А найлояльніша така ціна? А найлояльніша 385-450. Пані Віра розповідає, ні для кого не секрет, що попит на вишивані сорочки зріс, коли розпочалась війна на сході України. Здебільшого наплив покупців припадав на свята, якось до прикладу на День вишиванки, який щороку в нашій країні відзначають у 3-4 травня, а цьогоріч саме сьогодні. Та карантин вніс свої корективи у проведення масових заходів, так у туризм і у підприємницьку діяльність. Сьогодні вже люди заходять, вже люди говорять, вже питають ціни. Ми вже тепер розпродажу робимо спеціально, аби День вишиванки, аби людям було трошки дешевше. Вже у нас сорочка, що 1150 стояла, зараз вже купили сьогодні за 650. Зрештою, кожному свідомому українцеві варто мати у гардеробі бодай одну вишиванку. Адже це сьогодні справжній бренд. Завдяки розмаїттю фасонів та кольорів її можна носити як у свята, так і в будні. І якщо цьогорічний День вишиванки не є традиційним, з парадами і ходою, то сумувати не варто, адже пандемія дала можливість зупинитися та осмислити, що насправді є найважливішим. А це, беззаперечно, наша сім'я. Тож День вишиванки 2020 офіційно присвячується українській родині та родоводу. Цим повідомленням я завершую інформаційний блок 21 травня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Хто очолить первинку, конкурс триває, боротьба з COVID-19, заборгованість медикам.
Такими були головні новини. Всім дякую за увагу. Закликаю стежити за нами в соцмережах, посилання на які бачите внизу екрану. Побачимось!